Мої вітання. Найактуальніші теми та події вас очікують у нашому дайджесті «Актуально». В студії для вас працює Максим Добровольський. Отже, до новин. Верховна Рада України прийняла за основу законопроект номер 1011 авторства президента Володимира Зеленського про план оборони України. Проектом передбачено законодавче врегулювання видання плану оборони України і надання права президента затверджувати його структуру. 12 вересня в Києві відкривається 16-та щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії ЄС. Захід відбувається під девізом «Щастя зараз. Нові підходи для світу в кризі». Місія Міжнародного валютного фонду офіційно почала свою роботу в Україні. Під час перебування в Україні представники МВФ проводитимуть зустрічі з урядом, Національним банком України та іншими державними органами влади. В Європейському суді з прав людини у Страсбурзі відбулися перші слухання у справі «Україна проти Росії», яка стосується порушень прав людини в Криму. Президент України Володимир Зеленський обговорив з послом Великої Британії в Україні Меліндою Сімонс важливість переговорів про нову угоду між країнами, яка визначатиме їх взаємини після Брекситу. Верховна Рада України ухвалила закон, відповідно до якого надходження бюджету від штрафів за порушення правил дорожнього руху, а також від штрафів за перевищення максимально допустимої ваги вантажівок спрямовуватимуть до дорожнього фонду. Київська міська рада хоче ввести мораторій на нове будівництво і реконструкцію столиці України. Відповідний проект рішення опублікували 10 вересня на сайті Київради. Одеську патрульну Зою Мельник, яка публічно звинуватила своє керівництво у тому, що служба знову перетворилася на стару ДАІ, звільнили з поліції. Скандал дійшов до столиці. В Одесу прибула службова перевірка. За її результатами посад позбулися кілька командирів батальйонів, а з ними наказ про звільнення отримала і сама Зоя Мельник. На Донбасі бійці трьох добровольчих батальйонів імені Шейха Мансура, ОУН і 8-го батальйона Української добровольчої армії добровільно передали зброю працівникам Нацполіції. Звільнені українські моряки хочуть і далі служити на флоті. Про це повідомив моряк Андрій Оприско. Зазначимо, українські моряки, яких звільнили з російського полону, прямо на литовищі у Борисполі отримали нагороди та чергові військові звання. В Барселоні сотні тисяч людей вийшли на мітинги за незалежність Каталонії від Іспанії. Поліція Барселони повідомила, що близько 600 тисяч людей взяли участь у заході. Між Львовом і Мукачевом запускають швидкісний поїзд, який курсуватиме щонеділі з 15 вересня. Як зазначає прес-служба Львівської залізниці, поїзд запускається для покращення приміського сполучення між обласними центром, населеними пунктами Львівщини і Закарпаття. Це всі новини на цю мить. Для вас працював Максим Добровольський. Тримаємо вас в курсі подій.